сподіваємося і віримо в те, що наші діти будуть завжди в безпеці. Отже, надаємо слово нашим дітям. Далі самі колегіанти провели коротку екскурсію локаціями. У новоствореному класі безпеки є різні тематичні зони. У фоє розташовується зона безпеки життєдіяльності, ігрова зона. Старшокласники вже готові бути наставниками молодшим колегіантам у правилах безпечної поведінки. Самі засвоїли ці життєво необхідні знання, вивчаючи відповідні предмети шкільної програми. У нас на щитку знаходяться засоби допомоги, це лопати, сокири, відра з водою. Також у нас є засоби пожежогасіння, це ящик з піском, кошмар. У нас зображені два види вогнегасників, порошкового типу та вуглекислевого. Цей клас безпеки створювався спільно колегіумом, управлінням освіти та Черкаським районним управлінням Головного управління ДСНС України в Черкаській області і Черкаським районним відділом поліції. Вогнеборці та правоохоронці теж часто проводять з дітьми профілактичну роботу. У такому облаштованому класі це буде робити набагато зручніше і корисніше. Правила дорожнього руху передбачені різноманітного роду характеру знаки, розпізнавальні, інформаційні, заборони тощо. Також там передбачається інформаційна така ситуація, тобто як користуватися світлофорами, обмежувальними знаками, червоний колір – заборона, жовтий – приготуватися, зелений – дозвіл на рух автомобіля або пішохода. Якщо ж пожежу не можна погасити, вони заходять в приміщення і тут бачу, що пожежа розповсюдилась по всьому. Вони щільно закривають двері, вибігають на вулицю. Якщо багато диму, вони низько опускаються донизу, беруть свій одяг, скручують, щоб можна було вийти, і притискують до лиця. І таким пуском вони виходять із приміщення. Відразу телефонують за номером 101 і також повідомляють дирекцію школи, що трапилась пожежа. Клас безпеки у школі номер 3 «Колегіум» – це поняття збірне, адже тематичні зони розташовані у декількох кабінетах і навчальних приміщеннях. Фактично всі матеріали, що тут зібрані, можуть значно оживити вивчення таких предметів, як здоров'я, безпека, добробут та захист України. Але реалії сьогодення змінили наші цінності. І поряд з цінностями, які ми мали, звичайно, найголовніше є ще безпека. А що для вас, діти, безпека? Безпека, будь ласка. Для мене безпека – це коли знаходжуся в надійних руках. Дякую. Ще безпека для вас, одним словом, реченням. Сім'я. Сім'я, родина, ще безпека. Дім. Дім. Друзі поряд. У разі потреби колегіанти можуть скористатися і куточком психологічного розвантаження. Відновлення внутрішньої рівноваги – це теж один із факторів безпеки життя. Тут ми можемо на розвиваючих заняттях використовувати пісочну терапію, методи арт-терапевтичних терапій, музику та ігротерапію. Це місце, де ми можемо виразити власні емоції, почуття, можемо виразити психоемоційне та фізичне напруження. У кожній з локацій дуже багато наочності, роздаткового матеріалу. Вивчаючи предмет захисту України, школярі можуть вільно опановувати і накладання турнікетів, і інших знарядь і засобів, що потрібні під час надання першої допомоги людині. У класі є зразки різних видів вибухонебезпечних предметів. Також зібрані тут і приклади військової амуніції. Що це таке? Коли людина, воїн, військовослужбовець виконує якісь тактичні дії, психологічне навантаження, людина часто потребує пити. За спиною цю ємність, є шлангочка, яка витягується, і він під час своїх дій може постійно поповнювати свій організм вологою. Також у цьому класі безпеки зібрана велика відеотека. Ролики розраховані на різновікову аудиторію. Як поводитися на зруйнованому мосту, як поводитися, коли знайшли небезпечний предмет, як поводитися в будівлі зруйнованій, як поводитися себе там біля небезпечного місця і так далі. Звичайно, зібрана ціла відеотека. Я думаю, що під час уроків основ здоров'я і охорони безпеки життєдіяльності все це буде використовувати. На відкриття класу безпеки завітали представники всіх структур і організацій, що були дотичні до його створення. Багато сил, старань було докладено, але результат того вартий. Подібні класи з'являться і в інших навчальних закладах Сміли. Сьогодні ми присутні на черговому відкритті кабінету в нашому місті. Такий кабінет був попередньо відкритий в 7-й школі, там вже проходять заняття. Сьогодні ми присутні в школі номер 3 колегіумі. Ми вже почали працювати над відкриттям кабінету такого
першій школі. Я хочу подякувати закладу, подякувати освітянам за ретельну роботу. Виділяється трішки коштів з місцевого бюджету за потребою. Депутати нам не відмовляють освітянам сьогодні і для організації навчального процесу, і для облаштування укриттів у закладах освіти, ну і, звичайно, для облаштування ось таких кабінетів. Ми дуже тісно співпрацюємо з ДСНС-службою, з нашою місцевою і обласною. І за підтримки Сергія Васильовича ми плануємо, і депутатського корпусу, ми плануємо з 1 вересня в кожному закладі відкрити такі кабінети безпеки, тому що безпека дітей – це надважливо.